Рівняйсь! Струнко! Вільно! Ну, нарешті. Це ранок на трьох. Ми починаємо. Чого це ти розкомандував? Кажуть, що я трішечки командним голосом це зробив, але є в мене така характерна риса, маю я командний голос. Друзі, доброго ранку, ранок на трьох, 6 грудня, і сьогодні, в принципі, для України це особливе свято, це День Збройних Сил України. Я думаю, ми зараз повинні просто всі поаплодувати. Так, голосно поаплодувати і привітати з цим святом тих людей, які мають відношення до Збройних сил України, тих людей, які зараз в нашій державі, як на мене, виконують чи не найголовнішу місію, які оберігають наш спокій на сході нашої країни. Ну, до речі, це свято встановлене постановою Верховної Ради України з 1993 року. Цей день не є вихідним. Шкода. Але в нас і так забагато вихідних, правда? От, тому вітаємо, звісно, всіх, хто причетний, власне, до цього прекрасного свята. Ну і... Знаєте, на початку, коли це рівняється вільно, мені нагадало фізкультуру в школі. А, на перший-другий розрахуюсь. Да? Ну, я, тобі нагадало, але ти все одно протупив рівняння. Я та, і тоді в школі не дуже. Але це таке, ну... Я не знаю, сьогодні дійсно велике свято, я не знаю просто, як говорити, в мене, особисто в мене зараз, скажімо так, мене охоплює велика гордість за наших військовослужбовців, бо мені здається, ми колись їх якось не так помічали, ми не помічали їх, вони були в нашому житті, але у нас зовсім була інша якась асоціація про Збройні Сили, про армію, зокрема. У нас була якась така асоціація, що армія – це що? Армія – це або відкосити від неї, або піти послужити. Вона існувала так символічно. Була, асоціація, так була. Це була дідівщина з армією, і більше нічого. А зараз у нас потужна армія, зараз у нас хлопці навчились, зараз є чим гордитися. Ну, я абсолютно з тобою погоджуюся, тому що, ну і з тобою, але, власне, про те, ну, я не ну, по собі суджу. Колись, ну, в мене не було абсолютно до військових, ну, абсолютно нічого. Я не та жінка, яка хотіла вийти заміж за генерала. Мені, в принципі, військові такі не подобалися. І в чоловіків в формі також. А зараз, справді, коли йде сучасний військовослужбовець, ну, ти дивишся і так, знаєш, і справді, мені, ну, от гордо, та, я розумію, що це йде той воїн, який захищає зараз мою країну, так, і захищає мене. Це справді, і якось буквально за останні роки це в нашій психології переламалося. Ну, це добре, це дуже позитивно. Це дійсно дуже позитивно, тому що ми зрозуміли нарешті, що армія у нас є. Звичайно, дуже неприємно, що ми зрозуміли це в такий спосіб, скажімо, коли ну, але... дуже багато військовослужбовців віддали свого, багато військовослужбовців віддали своє життя. Але все ж таки, я думаю, зараз нам ще потрібно передати привіт всім військовослужбовцям, і особливо ті, які зараз стоять на передових позиціях. Хлопаки, вам привіт. Ви самі круті в світі люди. А оскільки телеканал «Перший Західний» мовить і на сході, то я думаю, що, можливо, вони нас і бачать зараз і чують. Недавно почув таку хорошу річ от, про значення слова «військовослужбовець». Ну, це я почув як не десь в офіційному джерелі, а почув від свого друга, його трактовку. І вона мені, до речі, дуже сподобалась. Він, каже, мав розмову з жителем нашого сусіда. І каже, він сказав таку фразу, ну, наше воєннослужащі. Він каже, чувак, ні, каже, ти не правий. Каже, у нас військовослужбовці. Тому що військовослужбовець – це той, хто захищає свою землю. А ви або загарбники, тобто агресори. Агресори, або найманці. Ви не є військовослужбовці. Військовослужбовець – це той, хто несе свою службу і захищає свою землю. А той, хто нападає, це вже є загарбник, агресор і, власне, найманець, який робить це заради якихось інших своїх цілей. Ну, абсолютно правда. Тобто, кажу, це не я прочитав, це трактовка мого товариша. Ну, кажу ще раз, ми гордимося.
Велика подяка української армії. Так. Ну, давайте подякуємо ще нашим партнерам. Так, наш генеральний партнер – це торгова марка «Прикарпатська», це якісна питна бутильована вода. Наш красивий партнер – це салон «Краси Мерлін», що є в місті Львові на вулиці Богомольця 1. І партнер, наш улюблений партнер бренд одягу «Фолк Мода», додає українське в своє життя. Велика подяка вам теж. Ну, зараз ми подивимось погоду, після того повернемось. Метелиця, хурделиця, замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. У середу на заході України сніжитиме. У день на дворі матимемо 1-3 тепла, вночі ж ті самі показники, але вже з мінусом. На сході трохи сонця, трохи хмар. Температура повітря у день коливатиметься від 1 до 3 з плюсом, вночі до 3 морозу. На Поліссі за дня сніжитиме. Температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2, а надвечір матимемо 1-3 з мінусом. У Криму хмари, але споза них все ж визиратиме сонце. На вулиці удень 2-4 вище за 0, а надвечір стовпчик термометра опуститься до мінус 2. У центральній Україні сніг, до 3 градусів тепла за дня та до 2 морозу, коли на небі запанує місяць. У Львові і надалі сніжитиме. За дня на вулиці матимемо плюсову температуру повітря – 1-3 градуси. А як звечоріє, то на термометрі побачимо від 2 до 4 морозу. З нас будує свою країну, своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Шановні пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. Алло, де швидко оформити закордонний біометричний паспорт у Львові? На Словацького 1 у головпоштампті на другому поверсі працює новий найбільший на заході країни паспортний сервіс. Черг немає. Зрозумів. Паспортний сервіс у головпоштампті. Державне підприємство «Укркосмос» працює на ринку супутникових телекомунікацій понад 20 років. Ми пропонуємо послуги супутникової ретрансляції теле- та радіосигналів в частотному діапазоні КАУ. Ретрансляція відбувається через телекомунікаційні супутники Amos-7, Azerspace-1 та Galaxy-19. З 2017 року має розпочатись тестове мовлення на супутнику Hotbird-13. Послуги надаються за допомогою сучасного цифрового та високочастотного обладнання, що дозволяє здійснювати одночасне мовлення до 100 HD-телеканалів через декілька супутників у форматах MPEG-2 або MPEG-4. «Укркосмос. Мовимо разом». Давай вечером з тобою зустрітимся. Концерт, якого ви чекали. 12 грудня. Нічний клуб «Малевич». Глеб Самойлов. Група «The Matrix». Новий альбом та всі головні хіти Агата Крісті. Замовлення квитків на сайті «Гастролі.ua» та в усіх касах міста. Зустрічайте Глеб Самойлов з новим альбомом та головними хітами Агата Крісті у Львові. Ми будемо жити всіх.
Маленький принц повертається, щоб взяти участь у пригоді Святого Миколая. Капела «Дударик» у супроводі рок-оркестра подарують малечі мюзикл-казку. Справжній святковий блокбастер гарантовано під незабутні хіти усіх часів. Пригода Святого Миколая. 16-17 грудня у Львівській філармонії. 18-19 грудня у кінотеатрі імені Довженка. Квитки у касах міста та на гастролі UA. Живий звук. Оксана Муха запрошує на різдвяний вечір у Львівській опері. 8 січня неймовірні колядки та святкову музику подарують вам різдвяний оркестр, капела «Дударик» та Оксана Муха. Різдвяний вечір. 8 січня у Львівській опері. Квитки у касах міста та на гастролі UA. Далі на черзі рубрика «Про все на світі». І сьогодні я буду говорити про собак. Про кого ж іще? Поїхали. О, зараз буде. Американські вчені встановили, що присутність собаки в будинку знижує ризик розвитку астми і навіть екземи у дітей. Як вам такий заголовочок? Я думав, що шерсть навпаки, вони сприяють тому. От, бачиш, і так думають всі. Тому більшість людей і не люблять заводити вдома домашніх тварин, таких як кейці, як песики. Знаєш, що на котів багато в кого алергія? Ну так, на котів, до речі, більше, ніж на собак. Ну, але взагалі, справді, є астматики, ну, які, на превеликий жаль, можливо, навіть хочуть завести собі песика, але не можуть, тому що в них є алергія на шерсть, це і правда. Що, так смішно? Ні, чому мені так смішно, я тобі скажу. Мого товариша, я знаю, що він навіть дивиться всі наші ранки, коли збирається на роботу. Ага. В нього песик такий, як в тебе. Я тобі навіть фотки показую, тільки маленький. Його дружина. Привіт. Я знаю, його дружина, я не знаю, чи вона зараз нас дивиться, він точно дивиться. Його дружина була проти цього песика. Бо вона мотивувала це, що в мене алергія, в мене алергія. Та-та-та-та. От. Зараз, коротше, кращі друзі. Ну, але та. Вона просто мотивувала алергію. Він хотів, вона не хотіла. Ну, і він коли каже, ну, щось каже, щось я не бачу в тебе алергії. Каже, зараз їх, каже, я так вже дивлюся спільні фотографії, там вже така любов з собачкою. Ну, мій чоловік також не хотів собаку, знаєш? Ну, але а тепер каже мій Саймончик. Хто би його питав, а тепер каже, що то мій пес. Мій Саймчик, ну, каже, так? Мій сямік. Скільки у вас там є кличок, де собаки? Ой, дуже живуть? Багато. То як почати перераховувати, сямік, сясік, цьомік. Ну, давайте. Ну, так. Давайте не про це. Далі. А, ну і багато мам, власне, не люблять тварин, тому що, ну, вони там, дитина не має алергії, але вони вже приписують, що як дитина, то буде алергія, ще щось там. Так от, шановні мамусі, які не люблять тварин вдома, американські вчені, а вони, як ви знаєте, в принципі, мають дуже хорошу техніку і всі ресурси для того, щоб провести нормальні досліди, і вони мають право стверджувати, їм варто, в принципі, довіряти. Так от, дослідники проаналізували рівень захворюваності алергічної екземи у маленьких пацієнтів, чиї матері під час вагітності проводили з домашніми собаками мінімум годину в день. Так от, виявилося, що в результаті у новонароджених дітей висипання з'являлося набагато рідше, аніж в тих, в кого вдома не було домашнього улюбленця. Вчені також з'ясували, що присутність собак в будинку пом'якшує характерні симптоми у дітей з алергічною астмою. Тобто навпаки, знаєш, як то кажуть, клин клином вибивають. Ну, тобто от і виходить, що навпаки, тобто дитині покращення відбувається. Основну роль відіграють корисні бактерії, носіями яких є якраз домашні улюбленці. Багато лікарів якраз говорять про ці бактерії, які є особливо в собачій шерсті, і не рекомендують вагітним жінкам проводити час зі своїми домашніми улюбленцями. Я вам признаюсь чесно, коли завагітнюю, буду ще більше проводити час зі своїм домашнім улюбленцем. Я цьому впевнена. Так от, ну і хоча позитивний ефект не поширюється на тих, хто страждає від алергії, на собак. От така от інформація. Бачите, ну... Що коли собака лизне, знаєш, то взагалі стільки радості. Та ясно. Мені завжди, знаєш, там кажуть, боже, як ти націлуєш там в мордочку, в нього ж листи.
Я кажу, знаєш, в мого собаки немає глистів, тому що, по-перше, я роблю профілактику, даю йому таблетки, і це все дуже зараз на сучасному рівні елементарно робиться, знаєш. От. А по-друге, я кажу, часом людина може не знати, що в неї там всередині відбувається. Знаєш? Може, ти перше, частіше за людей. І бути набагато, в принципі, так. Бути набагато небезпечнішою. А ще я вірю в те, що береженого Бог береже. Тому як воно в житті має статися, так воно і буде. І від того, що в мене вдома песик, чи я його цілую в мордочку, це... Так, може якщо, статися набагато гірше. Якщо зараз сумніваєтеся, чи заводите собаку чи ні, заводьте собаку. Ясно, що заводите, це такий друг вдома. Враховуючи те, що ми сьогодні говоримо про таке свято, як День Збройних Сил України, скільки є вірних друзів у наших військовослужбовців. Клас. Я думаю, що багато хто бачив і в соціальних мережах гуляє дуже багато фотографій, як військовослужбовці приїжджають. Я особисто знаю одного. Я просто забув, як порода того собаки, ну то не вівчарка, але то дуже здоровий пес. І як він приїхав, він його завів маленьким песиком ще на передовій, а назад то вже приїхав такий гоноровий пес. І вони зараз просто там такі друзі. Він без нього нікуди, я дивлюся, він навіть потягом виставляє фотографії. Ну цей військовий, коли він кудись подорожує, то він тільки з ним. Там вплоть до того, що там йому чуть ли не в купе купляється окремо полка. А так і має бути. Собаці маєш купляти квиток. Вот. Або взагалі викупити ціле купе. Так. Ну от я не знаю. Ну, я знаю ці нюанси, тому що я влітку знаю. Я пам'ятаю, розказувала це питання. Про політ в літаку. По-перше, має бути клітка, якщо там певних розмірів, намордник, в прививки від сказу, документи на собаку. А якщо в поїзді, то купуєш квиток. А якщо поїздом, то ціле купе для собаки купляєш, так? Ну, як вам сказати? Собаці добре, ні? Типу, теоретично, ти просто собаці купуєш квиток. Ну, але ви ж розумієте, краще викупити купе, тому що різні люди можуть, ну, попасти. Бути в дорозі. Типу, теоретично, ну, в тебе все юридично правильно, вони не мають права тебе виставити з купе з тою собакою. Ну, але ви знаєте наших людей. Тому для того, щоб перестрахуватися, краще викупити ціле купе. Доброго ранку. Як і обіцяли в нашій студії гості, і з задоволенням їх вітаю, тому що це хлопців я люблю. Гурт ЛТК, Львівський танцювальний клуб, це Андрій Попович, Павло Муха. Доброго ранку. Доброго ранку. Прокинулися вже? Прокинулися. 100%. А як прокидаєтесь зазвичай? Як Львівський танцювальний клуб зазвичай прокидається? Танцюєте танцями? З посмішкою і коли ще цим зуби підтанцьовує. Королі, я вам дещо розкажу. Ми з хлопцями знайомі вже так. Насправді. Та я колись вже мала з ними інтерв'ю. І зазвичай я не ставлю ніколи таких дурних запитань, як чому ваш гурт саме так називається. Було одне виключення, єдине з моїх правил, це я запиталася в хлопців, тому що для мене трошки, ну, було незрозуміло. Львівський танцювальний клуб прийшли презентувати музику на радіо. Тобто, от якось так. Тому, в принципі, я повторюся. Тому, в принципі, поясніть, оскільки вже це запитання поставили. Чому? Ну, тому що реально якось воно мені не в'яжеться. У вас є якийсь клуб танцювальний? Присвячена назва взагалі компанії людей. Тобто одного року які ми приїхали. Ні, насправді. Ми поїхали на море, на такий пляж, жили там близько місяця. І ця компанія настільки для нас дорога, і вона називалася наша тусовка Львівський танцювальний клуб. І в честь неї ми називали саме бенд. Ну, нас так самі потім охрестили, але насправді та назва вже набрала такої просто з назви. Вона вже абстрактно, таке філософія на своє підтягнулася. Ми себе називаємо представниками альтернативного реалізму. От у нас такий стиль. Тобто ми беремо реальні історії, тобто біль, страждання, проблеми, щастя, любов людей, які нас оточують. І от виключно оці Львівський танцювальний клуб, то і ми назвали там Львівський танцювальний клуб. Чому? Тому що танці – це для нас такий як постійний рух, і от рух життя, і тих історій, воно все переплітається, тому так ми на Львівський танцювальний клуб. Але простіше – ЛТК. ЛТК, ви ж так пару альбомів випустите, і потім вже можна і танцювальний клуб десь на цеху відкривати. Дивіться, ви до нас прийшли не просто так. 17 грудня, так, я не помиляюся, в Малевичі буде. Це перший такий великий ваш виступ? Так, це буде перша презентація альбому. До того ми випускали якусь, я не назвав це EP, можливо, збірка, якісь синглів. У нас було випущено 3 сингла. Ми пізбрали ресурсу, працювали ціле літо дуже плідно. Ми збирали цей альбом. Тобто це ваш перший альбом? Так, перший альбом, дебютний альбом. 17 грудня на 18:00 клуб Малевич. Слухайте, ну це дуже поважна така
дата і з нагоди, там, знаєш, як кажуть, як перший, випустили перший альбом, знаєш, як дитину народили, таку, знаєш, своє перше. Полюєтесь? Львівський танцювальний клуб, полюєтесь? Качелі. Чи прийдуть люди, чи не прийдуть? Малевич – великий клуб? Прийдуть точно. Ну, фанту вже повідомили про це. Ага, друзі, ну ми вас запрошуємо, тому що я чула цю музику, вона справді дуже прикольна. Добре, альбом називається «Качелі». Це одна з композицій, власне, так називається. Чи, ні. Чи немає ніякого? Ні, насправді є одна композиція «Качелі», але… З 9 пісень. Так, з 9 пісень. В альбомі її немає. Ну, якщо взяти абстрактно, 9 пісень з'єднати докупи, то ми називаємо то качелями. Отак у нас таке. Добре, ну… Чи у вас на сиху відбулись певні качелі, після чого ви назвали альбом «Качелі»? Ну, то перипетії у нас, кожна історія має якусь там… Кожна пісня – це є окрема історія. А ми взагалі стараємося, щоб в майбутньому там в піснях, в альбомі десь герої з інших пісень, можливо, перетиналися. Тобто у нас такі… Вони поки що живуть в одному місці, один одного не знають, але десь вони, може, в майбутньому будуть пересікатися. Десь вилізти ще в якийсь так, може бути. Тут такий персонаж цікавий. А Толік Фламінго – це життя. Ну, щоб ви розвили, це пісня, так називається у хлопців. Це життя, я так розумію, персонаж, так? Так. 100%. Тобто, в принципі, все, що ви пишете, це все ви берете, якось черпаєте з життя. Тобто, нема так, що я придумав собі пісню. Ні, немає таке, що придумав. Тобто, це наші емоції, ми пережили їх. Маємо такий лайф ваш зараз на екрані. Це розкажіть нам, де цей виступ був. Це якраз Толік. Це було у клубі «Арсенал». Якщо не помираюсь, так. У 16-му році було. О. Ну так, я так розумію, у вас є якась своя така вже певна тусовка, так? Тобто ті люди, які вас люблять. Але ми от зараз почали над музикою по-іншому працювати зовсім. Поміняли музику трошки і вирішили вже йти трохи в народ. Тому що перше ми людей збирали, а тепер йдемо назовні. Тобто перше все, знання набиралися, то все. Зараз у нас 10 людей і ще 11, ми ще буде діджей грати. В кінці 10 людей, весь колектив. Так, зараз. І хто це конкретно ці люди? Це у нас Андріан, гітара, вокал, я вокал. В нас є ще тромбон, саксофон, труба, бас-гітара, ще одна гітара, ударні, перкусія. Клавіші. Ну, ще б оркестр вам додати і було б якраз. І насправді кістя групи у нас є 6 чоловік, а ми ще набрали сесійних музикантів. Духовиків, перкусію. Просто на презентації альбому має бути дуже жарко, має бути дуже класна музика, і вона підсилюється все тими людьми. І нам в такому складі, в принципі, комфортно працювати. У вас була дівчина в колективі, наскільки я пам'ятаю. Є, така яскрава, вона і є, так? Це одна, а зараз інша. А чого ви її з собою не взяли? Ну, дуже у вас яскравий такий типаж. Так, до речі, чого ви з собою дівчина? А, така з дредами? Так. У нас тоді немає її. Вже немає. Не схоже. Знаєте, дівчину в колективі мати небезпечно, вони одружуються потім і все. І дітей народжують. Треба брати молоденьких таких. Зі мною такі трохи хулігани, то нас, коротше, то, ну, трошки було і дискомфортно з часом. Не витримала вона нас. Я насправді собі уявіть, як дівчині треба витримувати тих 5 хлопців, або тепер ще більше. Мені це дуже важка робота насправді. Ну, мені взагалі складно зрозуміти 10 чоловік колектив. Можна я от по-іншому питання поставлю? От дивіться, ви молодий гурт, так? Ну, кожен гурт, які цілі він переслідує. Щось створити якісне, але в принципі, що в подальшому на цьому зробити гроші. Так. От. Як не крутіть, питання меркантилізму, воно існує постійно, тому що робити щось просто так не хочеться. У вас 10. Ви молодий гурт. Як ви утримуєте? Кожен хоче їсти. Кожен хоче їсти. Як утримуєте такі перша ціль? Не перша ціль? Чи у вас є спонсор? У нас є спонсор. Є спонсор. Чи ви це робите не для, ну, не з комерційної? Просто не ціль. Я до сам грошей дуже ставлюся пасивно. Мені, ну, вони є, треба. А мені от музика, вона мені дає настільки сили, що я грошима того не заб'ю, наприклад. Ну, серйозно. Насправді, коли раніше це вже було як хобі, зараз це вже переходить в роботу, але ти не ставишся то як до роботи, тому що воно, ну, ти приносить море задоволення і емоції, ти виходиш тої репетиції на неймовірно щасливий і заряджений. Так що воно додає ще більше сили тобі. Ну, але музика – це не основна ваша робота, я так розумію, так? Ну, вже переходить в неї, я б сказав. А чим в житті ще займається? Я взагалі по спеціальності будівельник, закінчив політехнічний. Нічого собі. Університет, а Павло – географ. Я закінчив, ну, географію, так то діяч. Слухай, чесно, взагалі, питання не в тему. Я дуже люблю це слово. Діяч. Питання не в тему і не про музику. Фабрика «Амбіції», ми робимо вечірки такі, рейвові, от такого плану трохи. Молодежні.
молодіжні такі. А великі. От та я думаю, звідки тебе знаю, десь бачив. Слухайте, в мене питання не в тему. Я от просто завжди, ну, завжди от мені було цікаво. Я знала, що там є географічні факультети, і люди вчаться на географію. Я ніколи для цього не могла зрозуміти, де потім ті люди працюють вчителями. І чим працюють вони по факу, окрім вчителів. Ну, от мій друг вчився на географа, а тепер він комік. Отак. Ні, ну це інше. Ти теж вчився, знаєш, не на журналістиці. Насправді географічний факультет це дуже цікава такий факультет. Ну, ти працюєш по факу? Я ні, я абсолютно. Географічний транспорт. Я займаюся громадською діяльністю. Мої коло людей, які зі мною вчилися, воно не настільки якісь близькі, а географія і цей факультет. Кажуть, що там всі брати і сестри. Тут а це Франка, та? Так, Франка факультет. Він дуже сильний. Ні, те, що там вчаться гарні люди, я впевнена. Ні, але де далі працюють ті люди? Мені просто цікаво. Це школа життя. Вона тебе ставить на ноги, і ти вже вибираєш далі, ким ти хочеш бути. А як, власне, навчаючись ти на будівельника, ти на географії, відійшли до того, що треба займатися музикою? Ну, це в гаражі починалося, ми ж там говорили, що ми представники гаражної інтелігенції нас так починалося, ми себе так називали. Ралі з гаража з одної гітари, ми двоє починали, потім Ага. Сихо, так? Сихо. Гаражна інтелігенція. На сихові. Тут не треба ставити сихові, але... Мене не можна було обізвати. У мене просто трошки файли починають сипатися, але я пробую їх звести в купу. Представники альтернативного реалізму. Діячі. Діячі. Представники альтернативного. Діячі Сихова, можна так. Ну, до речі, а чому от всі починають придумувати собі, от ви представники альтернативного реалізму? От всі, зараз кожен молодий гурт собі він щось придумає, що от ми такі. Для чого це придумується? Ні, мені просто реально цікаво. А ми не придумаємо, тому що воно так і є. Ну, як сказати, ми пишемо пісні про життя. Ну, якось так, ми говоримо, представники альтернативного реалізму. Ми при тому наголошуємо, що альтернативний реалізм, цей термін на нашому понятті альтернативного реалізму. Це ті речі, про які всім соромно говорити, які не дуже не хочуть, які там мають цензуру інколи. Не хочеться про то взагалі виносити, так то кажуть, з хати то сміття назовні. А ми не соромимося, ми його виносимо гонорово, тому що люди хочуть ті проблеми чути. У нас є така пісня «Робота», наприклад, як чоловік жаліється про те, що його жінка заставляє працювати, і він один момент зривається, і знаєте, він так дуже нас. І от Толік, то персонаж так само з життя, там, наприклад, і Дід Панас у нас є, і ті всі. Вони деякі ну, вигадані персонажі, але вони бувають такого реального образу. Можна знайти в якійсь людині навіть такий образ. А хто пише взагалі слова? Я пишу музику. Адріан і я. Ну, переважно ми пишемо разом. Бувають моменти, коли десь я можу написати якийсь один трек окремо, він, але переважно це робота йде спільно. І чому ви говорите про альтернативний реалізм? Наш продукт є унікальний, тобто ви не знайдете щось похоже. Часто рівняють когось, ти такий похожий на цього, ти похожий на цього. Нас не спутаєш ні з ким. Ми маємо всі продукт, свою музику, свої тексти. А є ще одна маленька така особливість, що дуже подобається нам. Нас, ми коли створюємо музику, то ми ж не думаємо, про що ми будемо писати. Ми просто, знаєте, як дурачимося. Просто щось в голову кидається, а виходить в кінці сформовується думка. Воно десь, напевно, я думаю, десь за життя тебе назбируються в голові всякі фрагменти. І воно просто, знаєте, як назвати випадково. І воно починає розкидувати ті штуки. І ми складаємо з того пісню. І по суті, ми, я не сказав, що ми там придумали пісню. Ми просто є рупором людей, от які, оцих проблем, тих того щастя моменту, якихось класних таких речей. Цікаво. Ті самі емоції. Їдемо з Павлом в маршрутці, не буду казати номер, і просто їхали з години-дві, напевно, приїжджаємо. Чекай, просто... чого не буду чекати? Ви переживаєте, щоб вас люди там не помітили? Знаю, маршрутчик може підняти бунт, але кажу, приїхали, їхали дві години. Просто сіли відпочити, і від тих всіх емоцій, які ми пережили в тому маршрутному таксі, ми зразу написали пісню. Тут люди думали, що може маршрутчик хотів бути там музикантом, так, або ще там кимось. Ми просто бачили оцю біль в його очах, коли він їхав ті дві години. Ми думали, про що він може думати. Коли і ви за нього тим, тут думали. Вам частіше треба трамваї з Сихова. Сихова трамвай прекрасно золото. Ну, я також нам їжу вісімка. Прямо біля мене, біля дому їздить, біля Стрийського базару. Тобто ви виливаєте таке от соціальне з себе? Та все, що не бачилось. Так, але от зараз ми ще працюємо над, у нас про мафію, там пісні, там про це. Ого. У нас такі вони. Так, у нас зараз вже багато матеріал про мафію. Що там ще таке цікавого, у нас є різного нового. У нас є пісня. Це про сихівську мафію, я так розумію. Нам, а, до речі, нам пісню подарували, кажуть, маю для вас пісню, хлопці, яка? І так співає. Вау! Як класно! І каже, ну все, я вам дарую пісню. Ми з того зробили пісню. Серйозно? Ну, з фрази там, нам сподобалася фраза, ми вирішили про неї написати.
Ви кажете, що вас ні з ким не спутати, що ви вас не спутати в плані текстового наповнення чи взагалі в плані музики? Ну просто розумієте, ми не черпаємо десь від того, що ні? Ти так на мене тільки що подивився і думав, оу, як відповісти на це запитання? Так, ну я думаю, в загальному, ну, вам треба піти на концерт і відчути той дух. То така... То, що ми будемо вам розказувати. Чому клуб ми називаємо? Ну, тому що одно, це воно реалі, ви входите в такий... Храм. Наш храм, я б сказав, це наш храм. Я так, ви бачите за цей, ну, храм гаражної інтелігенції. Ще Малевич ніхто храмом не називав. Малевич, ну, от ми, в нас, от, на наш колектив. І люди, які вони стають учасниками тобто, того клубу, воно все так взаємогармонія. Люди так класно там танцюють це і дриваються. Ми клуб відкритих людей, насправді. Кожен є, має якусь роботу, кожен чийсь зайнятий. Коли вони приходять на концерт, вони показують себе. Вони є повністю вільні від цього, від всіх шат. Що ж, хлопці, на завершення можете запросити всіх, куди і сказати коли. Запрошуємо всіх в клуб «Малевич» 17 грудня о 18.00 на презентацію альбому «Качелі». Чи є дрес-код? Дрес-код? Спортивний настрій. Вільний спортивний костюм і туфлі. Хто любить Толіка, може в спортивному приходити. Хто любить такий мафія стайл, може приходити. Я вам комфортно. В ваших смокінгах або костюмчиках. Зрозуміло. Я хочу одне сказати. Ви знаєте, складно зрозуміти оце от все, що ви пояснюєте стосовно вашого клубу, але ви так захоплено про це розповідаєте, що однозначно це вже хочеться побачити і почути. І я розумію, що те, чим ви займаєтеся, ви дуже сильно любите. Ідемо, будемо 17-го всі разом? Малевичі! Малевичі! Йдемо на концерт гурту ЛТК. В храм гаражної інтелігенції. Добре, друзі. На качелі. Ранок наш продовжується. Це гурт ЛТК. В гостях у ранку. Ми скоро до вас повернемось. Нещодавно прес-служба «Зірки» нарешті всім розказала правду. Як йдеться у повідомленні, останнім часом до нас звертаються з проханням підтвердити чутки, що Джамала вагітна. Так от, це не чутки, так вони написали. Друзі, Джамала вагітна! Ура, вітаємо Джамалу! Так, написала майбутня матуся у мережі. Звичайно, мені хотілося б тримати це в секреті і поділитися новиною тільки з найближчими, але багато хто вже і так здогадався. Це найбільше диво на світі. От так, щаслива матуся. Вагітна. Та, ну, а не переїла. Ні, ну насправді в мережі вже таке починалося, знаєш, там десь вийшов кліп і там всі, боже, Джамала погладшила, чи що, чи вона вагітна, знаєш, і почали там оце от, знаєш, то брудлити. І я думаю, що Джамалі просто стало вже неприємно від того, що вона насправді не погладшила, а вона просто, ну, просто в положенні. І все ж таки вирішили вони, ну, всім розказати, щоб всі вже заспокоїлися нарешті. І тепер всі будуть обговорювати, яка Джамала вагітна, а ми будемо чекати фотосесії з її чоловіком. А в мене, до речі, в мене запитання. Це якраз, мені здається, якраз в пліткар до пліток має дуже велике відношення. Чому люди якісь такі злі? Чому вони починають вприскувати якусь таку негативну енергетику в свої коментарі в тих мережах? Почули, та порадійте за неї, ну це ж прекрасно. Жінка вагітна, ну що може бути прекрасніше вагітної жінки, то що скоро народиться нове життя в Україні. Ні, там потрібно придумувати щось. Я просто недавно, вчора говорили про статистику, проводив для себе статистику. Коли щось стається, негативних коментарів більше, ніж позитивних. З якоїсь навіть з хорошої новини, в хорошій новині тобі знайдуть і більше облиють брудом. Люди, будьте якимись добрішими. Люди злі, і це факт. Люди злі, будьте добрішими, притягуйте позитив, якесь хороше, адже хороше воно дає тільки хороше. Ну мені здається, чому люди так коментують? Ну, наприклад, в житті щось не склалося, знаєш, там на роботі якось. Тобто виливають свій бінс, виливають в мережу. Весь негатив от виливають в ці повідомлення, щоб комусь, знаєш, зробити неприємно. Ну, це, ну, наприклад, якщо, я думаю, я не буду казати в голос, не буду робити йому рекламу цьому інтернет-порталу, інтернет-групі в Фейсбуці, от, і там постійно щось викидають, якісь фотографії, ну, назва з цифрою 1, я думаю, ви здогадалися. І мені здається, що людям отже стає якось сумно, стає скучно, і вони проводять там час. Ти розумієш, тобто по вечорам трешу? Їм чи можливо? Тобто замість того, щоб почитати якусь книжку,
переглянути якийсь фільм, вони сидять там, залипають і там починають обливати брудом. Mm-hmm. А є ті, які вже просто не мають до чого докопатися. Вони ходять з телефоном, фотографують все, і вже такий, такий абсурд виставляють. Що це просто не піддається якійсь здоровій логіці. Що, скоро свята, це той період, коли всі стають добрішими, це 100%. Я більш ніж переконаний. От є таке хороше вислів, що є люди, які без ворогів не можуть. От мені здається, цих людей чомусь в Україні зараз дуже багато. Друзі, знаєте, давайте вірити в те, що все буде добре. Все буде добре. І що всі будуть добрі, ніхто нікого не буде ображати. І просто ми взагалі не будемо... добрішими. Давайте ми взагалі вже забудемо, що таке слово ворог. І потішимося, що Джамала вагітна. Та-да-да-да-да. Це прекрасна новина. Якось так. Треба це означає, що буде в неї пауза, напевно, в творчості. Так. Не почуємо нових синглів найближчим часом. Але нічого. Так. Друзі, завершуємо, але дякуємо ще нашим партнерам. Давайте перед тим ми ще раз нагадаємо, яке сьогодні свято перед партнерами. Сьогодні 6 грудня, День Збройних Сил України. Всіх причетних до Збройних Сил України ми ще раз вітаємо святом, ще раз вам аплодуємо. Ви наші захисники, ви наша опора і надія на краще майбутнє. Ну, а зараз вже прощаємося і дякуємо нашим партнерам. Це наш генеральний партнер, торгова марка «Прикарпатська». Це якісна питна бутильована вода. Дякуємо нашому красивому партнеру. Це салон краси «Мерилін», що є у місті Львові на вулиці Богомольця 1. Приходьте. Ну і дякуємо ще одному нашому партнеру. Дикція вже підводить. Фолк-мода «Додай українське в своє життя». Все, зараз. Друзі, йдемо відпочивати і пити ранкову каву. А вам бажаємо гарного дня. Па-па. Па-па. Па-па.